Часто можна почути такі слова. За час спільного проживання ми з дружиною зрозуміли, що далі йти нам краще різними дорогами. Але що ж робити з дитиною? На жаль, це доводилось почути чи не кожному правознавцю. Як бути далі і що робити, ми намагаємося вам розказати. Хто визначає місце проживання дитини? Місце проживання дитини, якій не виповнилося 10 років, визначається за згодою батьків. Місце проживання дитини, яке виповнилося 10 років, визначається за спільною згодою батьків та самої дитини. Якщо дитині виповнилося 14 років, то таке місце проживання визначається самою дитиною. Чи потрібно підписувати якийсь документ? Батьки за бажанням можуть укласти договір щодо батьківських прав та обов'язків того з батьків, хто проживає окремо від дитини. Документ зазначає в собі умови утримання дитини, виховання, навчання, догляд та спрямовано забезпечення нормального фізичного, духовного, морального розвитку дитини. Та може містити положення щодо місця проживання її. Треба звернути увагу на те, що такий договір укладається в письмовій формі і затверджується нотаріально. Якщо мати та батько, які проживають окремо, не дійшли згоди щодо того, з ким буде проживати малолітня дитина, спір між ними може бути вирішений в суді. Дитина не може проживати з тим з батьків, хто не має самостійного доходу, зловживає алкоголем чи наркотиками, своєю моральною поведінкою може розшкодити розвитку дитини. До уваги також беруться ставлення батьків до виконання своїх батьківських обов'язків, особиста прихильність дитини, її вік, стан та інші суттєві обставини. Позовна заява подається до суду за зареєстрованим місцем проживання чи перебування відповідача. У суді необхідно доводити й такі обставини. Це відповідальне ставлення до своїх батьківських обов'язків, стан здоров'я батьків та дитини, матеріальне становище батьків, можливість забезпечення належних житлових умов, сімейний стан батьків та інші обставини, які мають суттєве значення для справи. Це, наприклад, графіки роботи, професія тощо. Доволі часто ставлять запитання, чи можна змінити місце проживання дитини без рішення суду. Малолітня дитина має проживати в установленому місці, яке не може бути змінене самочинно. Якщо один з батьків без згоди інший змінив місце проживання дитини, суд за позовом зацікавленої особи має право негайно ухвалити рішення щодо відобрання дитини і повернення її за попереднім місцем проживання. Виняток тільки наявність небезпеки для життя та здоров'я дитини у місці визначеного проживання. Особа, яка самочинно змінила місце проживання малолітньої дитини, зобов'язана відшкодувати моральну та матеріальну шкоду, завдану тому, з ким вона проживала.